туристи завжди напередодні Нового року безліч разів знімаються новорічних вогниках, неймовірну кількість разів вітають всіх з наступаючими святами, що у самий Новий рік іноді вже Нового року і не хочеться. Які в тебе плани на новорічну ніч? Напевно, Новий рік я буду зустрічати або на Західній Україні, або в Києві. Ще поки що думаємо. Я буду працювати на Новий рік, звичайно ж таки, зі своєю командою. І одразу після Нового року я поїду до моря, до сонця, відключу телефон, буду відпочивати, медитувати, займатися йогою. Куди поїдеш після Нового року? Може, це буде Індія, може, це буде Таїланд, а можливо, Тенеріфе. Тобто я між цих трьох міст думаю поки що. Поїдеш сама чи з коханим? Ну, я не знаю, якщо в нього буде можливість така. Зважаючи на те, що ти нам розповідала, що зі своїм коханим ти зустрілася у Таїланді, то це таке романтичне для вашої пари місце. Все ж таки вибір буде у бік Таїланду. Ну, зручніше, звичайно ж таки, їхати в Таїланд, тому що в нас там є друзі, є де жити, не треба шукати житло. І я там знаю кожну вуличку вже на цьому острові Пхукет. Можу сама провести екскурсії. Тобто, але хочеться чогось нового спробувати. Зовсім нещодавно ти повернулася з Америки, була там перший раз. Це була перша твоя американська гастроль, тому що ти там і виступала. Що тобі сподобалося, тому що ти була у передноворічній Америці? Ну, мені сподобалося те, що все, що я бачила в голівудському кіно, різдвяному, все те я побачила на вулицях. Ці різдвяні ялинки, ці труби, величезні хмарочоси. Фантастично гарне Чикаго, коли вечір, коли всі ці огні горять. Мене дуже вразив хмарочос, на якому я була, там вище, ніж сотий поверх. Дуже страшно стоячи, відчувати, що ти не стоїш, а ти десь летиш на якомусь кораблі, літаку. Ну, я б не хотіла в офісі працювати в хмарочосі, я вам зізнаюся. Ти була на яких екскурсіях? Була на музичних виставах, звичайно ж таки, і просто кайфувала від того, як співають актори, як вони грають. Сиділа просто, не розуміла, де я, в касті, на землі чи де. Ще була в величезному океанаріумі. Йдеш по скляній підлозі, а під тобою море, пісок, і скати оці по піску повзають. Ну, це дуже круто.